При встановленні вхідних дверей у старі приватні будинки як краще гідролізувати сталевий поріг від вологи з землі фундаменту. А там, Антей, я, на жаль, повинен вам сказати, що в нас є вже відео на цьому каналі, де я показував узел спирання входної двері. Там немає, коли цей вузол робиться правильно, там немає потреби якось його додатково гідроізолювати. Давайте я прорисую принципово, так, щоб ви це побачили. Є дуже різний підход до встановлення вхідних дверей. Але я намалюю так, як я вважаю, повинно бути. Значить, це наш поріг. Він має ось тут таке закруглення трошки. Тому в наших проєктах я прошу, щоб на це наші проєктувальники звертали увагу, що підлога, вона підходить десь 2 мм до верху порогу. Ці 2 мм нам потрібні для того, щоб коли ми будемо з вами підрізати плітку, так, тут герметиком загерметизувати, акуратненько поліуретановим герметиком загерметизувати. Ось тут в нас залишиться спінений поліетилен, демпферна лента. Тут буде армуюча стяжка. Під стяжкою йде утеплювач. Під утеплювачем йде гідропараізоляція, котра стикується з гідроізоляцією під стіною. Бачите, де ми відсікаємо? Це наш фундамент. Це один із варіантів монтажа дверей. І ось сюди, під ці двері, зараз ми встановлюємо дуже щільний пінопласт. Я не буду казати марки, ви марки обирайте, будь ласка, самі. Але ось тут встановлюється теплий підстановочний профіль. Можна придбати, він зараз є навіть в супермаркетах будівельних. Або вибрати якогось там виробника і зразу великим шматком придбати. Вони є великими профілями, продаються. Але ви сюди підкладаєте щільний пінопласт. Його щільність 150-220 кг на метр кубичний. Зрозуміло? Тобто вибираєте цей матеріал і на неї вже встановлюються самі двері. Мені іноді кажуть, навіщо щільний пінопласт, коли можна поставити звичайний екструдований? Ні, не можна. Тому що коли встановлюється вікно або двері, вони виставляються клінушками. А клінушки, вони створюють точкове навантаження. І ось щільний пінопласт або піноскло, щільне піноскло, тому що воно зараз теж різне буває, щільне піноскло, воно витримує оце точечне навантаження, розумієте? Тобто ви клінями виставляєте двері і можете виставляти, а якщо це екструдований пінополістирол, воно в нього вдавлюється і все, і ви не можете нормально виставити. Вам не обов'язково ставити оцей профіль повністю, тобто якщо ми подивимось з вами на фасад, оце, наприклад, наша коробка дверей, да? Ви можете оцей один поставимо пінопласт, поставити точково, наприклад, тут. В нього достатньо міцності це витримати. Ви зекономите гроші, тому що це дорогий матеріал. Ось. А ось тут вже покласти екструдований пінополістирол. Так можна зробити, тому що от тут вам потрібно, щоб порог не продавлювався в центрі, а ось тут вам потрібно, тому що тут будуть дверні петлі і буде навантаження йти, коли двері відкриваються, вони створюють оцей момент згибаючий, і ось тут будуть стояти теж клінія так само. Тобто ось так можна зробити. Зрозуміло? Ось. А повністю прибрати, ну, на жаль, ні. Тому що ППС не дуже для цього підходить. Ось тому замість кирпичей, як зараз підкладають деякі монтажники, використовуйте щільний пінопласт. А гідроізоляція, вона ось, вона йде. Бачите, де вона йде? Ось вона, ось тут, от вона. І вона стикується з вертикальною гідроізоляцією фундаменту. Все. Це принципове рішення.
Зрозуміло? Це принципово. Наприклад, якщо ви, у вас йде утеплення, може бути ось так, наприклад. Можна десь на половину коробки, ось фундамент закінчується, і ось тут йде утеплення вашого фундаменту. Бачите? Все одно цей щільний пінопласт він витримує. І от сьогодні ми з Галиною, вона мене знову питала про цей теж вузол. Ось, і ось там отакий був варіант. Якщо лінія фундамента йде ось по цій лінії, тоді оцей елемент робиться як зуб, як виступаючий залізобетонний елемент тільки там, де двері. Тобто, якщо двері, наприклад, встановлюються не в чверть, а в нахльост до фасаду, коли ви утеплюєте фасад і в нахльост ставите двері, то тоді можна зробити, коли робите фундамент, зробити отакий локальний виступ з бетону, на котру будуть потім ставати ці двері. От про це відео вже є на каналі. От це я показував. І креслення показував, і фото показував, і навіть в Інстаграмі є відео на цю тематику. Так, принципово зрозуміло, так? Стійкість конструкції. Господі, що ж я так постійно забуваю це слово? Дякую, Сергію.